Попіл Першої світової війни досі чорнить сніги на відокремленому клаптику землі навколо фабрики. Саме тут колись створювалися страхітливі бойові машини, відомі як мехи. Однак, після війни фабрика втратила свою міць і її ливарні затихли. Лідери з усієї Східної Європи відправили своїх героїв, щоб розвідати, вивчити, скористатися здобутками фабрики, а потім знищити її. У косі беруть участь від 2 до 5 гравців. Кожен з них отримує випадкове поєднання планшетів нації та гравця, що забезпечує асиметрію і неповторність кожної партії. Планшет нації надає вам особливе вміння, початкову військову силу та 4 мехи, кожен з унікальною властивістю, якою володіють усі ваші мехи і ваш персонаж. Планшет гравця представляє економіку вашої імперії. У міру модернізації, будівництва, вербування та отримання технологій фабрики ваші витрати зменшуються, а переваги збільшуються. Усі ресурси зберігаються і витрачаються з території, контрольованих вами на ігровому полі. Результати боїв визначаються рішеннями гравців та їхньою кмітливістю, а не випадковістю. Війська переможеного змушені відступати на його базу. Вибір взаємодії з місцевими жителями такий же важливий, як і взаємодія між гравцями. Вирішуючи, як повестися під час пригод і яких цілей досягати, ви прагнете стати не тільки багатим і могутнім, але й популярним. Приєднуйтеся до нас у цій подорожі в часи хліборобства і воєн, розбитих сердець і заіржавілої техніки, інновацій і відваги. Зустрінемося в неповторному світі коси.